Привіт, друзі, я Олександра, це «Хвилина» з податковим консультантом. Сьогодні ми говоримо про те, як керівнику підприємства звільнитися з підприємства за умови, що засновники не ініціюють його звільнення і не підтверджують, не призначають іншого керівника. Отже, директор підприємства певною мірою є у пастці, якщо засновники компанії не підтверджують, не проводять загальні збори, не звільняють його з посади. Чому? Тому що директор не може сам себе звільнити у такому сценарії. Для звільнення керівника потрібно рішення або протокол загальних зборів учасників товариства, яким звільняється одна посадова особа і призначається інша посадова особа. І дуже багато закинутих компаній чи напівзакинутих, де є директори, які не є засновниками, вони є найманими працівниками, але компанія не працює. І така людина фактично в пастці, вона до кінця життя, якщо вона нічого не зробить, буде вважатися посадовою особою, директором цього підприємства, можливо, проблемного підприємства, яке не здає звітність, яке має заборгованість і так далі. Тобто, який вихід для такого керівника? Ви можете звільнитися через суд. Звучить жахливо, боже, подавати в суд, але це не так страшно. Ви можете зараз суди електронні, ви можете звернутися з позовною заявою і отримати як результат запис в державному реєстрі про те, що ви як посадова особа за рішенням суду звільнені з посади директора такого підприємства. Звісно, якщо новий директор не призначений і засновники фактично ігнорують прохання керівника про звільнення, компанія буде заблокована з усіх боків з точки зору податкової і так далі, але це є виходом для особи, яка нарешті звільниться з посади директора, особливо якщо це теоретично може створити проблеми навіть на новій роботі. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, задаєте запитання, коментуєте відео, рекомендуєте друзям, ставите лайки. На все добре. До побачення.